Слава Україні та слава героям України! Це Бігус.Інфо, мене звати Анастасія Усенко. І сьогодні у випуску ми покажемо, як змінювалася риторика російських окупантів упродовж 3 місяців від моменту повномасштабного вторгнення. Як взять Київ за 3 дня перетворилося на «мама, забери мене отсюда». На прикладі прослушок СБУ, які впродовж 3 місяців оприлюднювали телефонні розмови російських окупантів на своєму ютубі, а також на прикладі відео з полоненими, ми проаналізуємо їхні настрої та плани. Спойлер – Україна їм не по зубам, бо на сторожі спокою українців стоїть наша славетна армія. А ми в цей час стоїмо на сторожі інфофронту і будемо вдячні за вашу підписку на цей канал. 26 лютого – 2 дні від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Окупанти частково зайшли на територію Київської області, Чернігівщини, Сумщини та Харківщини. З території Криму росіяни здійснили наступ у бік Херсонщини, Миколаївщини та Запоріжжя. Бої точилися у Луганській та Донецькій областях. Тоді, 26 лютого, СБУ публікує короткий запис розмови із на той момент уже полоненим окупантом, якого взяли у полон у Київській області. У той момент окупанти не просто вірили, вони були переконані, що прийдуть у Київ за лічені дні. Країна зустрічатиме їх з хлібом-сіллю, а ті, хто буде чинити спротив, легко влізе в автозаки, які разом з розгвардійцями вже рухалися за основними колонами окупантів. Олександр Скемєрово, підполковник якраз таки Росгвардії, розповідає, як готувалося вторгнення в Україну, класично щось втираючи про учення. 4 февраля утром на общем построении наш командир, полковник Огий Константин Анатольевич, довел нам задачу, что мы будем оказывать помощь вооруженным силам Российской Федерации в захвате территории Украины и обеспечении контроля над ней, подавление возможного сопротивления граждан Украины. После этого нам поставили задачу выдвигаться в направлении на Киев з целью захвата. Ну а далі у росіян все пішло не так. Отбили. А що це, ціла? Оце буде з усіма, блядь, свинособаками. Розбиті російські колони, знищена жива сила і полон. Все це не могло не вплинути на їхні настрої. Власне, ось хороше цьому підтвердження від полоненого росіянина. Я получил ранение и попал в плен. Хочу от себя лично сказать, попросить прощения, во-первых, у граждан України. Багато російських полонених якийсь час гралися у потеряшок. Ви точно пам'ятаєте ці записи, де вони говорять про «ми нічого не знали, нас просто завантажили і привезли». Цим історіям ніхто не вірив, але вони продовжували повторювати їх як мантру. Утім, деякі полонені все ж розповідали дещо схоже на правду. Ось, наприклад, свідчення ще одного окупанта. Він потрапив у полон наприкінці лютого і розповів про задачі, які російське командування ставило своїм солдатам напередодні 24 лютого. Наша задача была приехать в Новую Каховку, потом в город Николаев, ну и дальше должны были пойти, у нас уже задачи никакой не было, другие войска на Одессу. Там будет, сказали, все договорено с властями, жилые дома не обстреливать, будет все договорено, будете проходить просто рейдами, все будет нормально, как в 2014 году Россия забирала Крым. Якщо вірити цій розповіді, то росіяни справді щиро вірили у бліцкриг. Причому в бліцкриг з відсутністю спротиву з боку українців. Деяка логіка в цій вірі, звісно, є. Росіяни роками годували цілі мережі колаборантів по всій Україні, які у свою чергу годували росіян звітами про успішно пророблену роботу. У результаті отримали надпотужний спротив і тяжкі бої по усім напрямкам. Зі списку окупанта у них вийшло хіба що з Каховкою. Утім, вийшло тимчасово. Я не маю сумнівів у деокупації. Так, відволіклися. Початок березня. Окупанти намагалися прорватися у Миколаїв. Суми, Харків, Чернігів, Київ під авіаударами та артилерійськими обстрілами. Росіяни добралися до Бучі, Ірпеня, Бородянки та ще ряду населених пунктів на Київщині.
Це початок однієї з найчорніших сторінок цієї війни. Окупація перелічених вище міст супроводжувалася масовими розстрілами, мародерством, зґвалтуваннями. Разом з цим, якраз у цей момент область перетворилася на місце проведення найтяжчих боїв. Найтяжчих, але вкрай успішних для Збройних сил України. Окупанти вже бачили себе посеред Хрещатика. Ще пак до околиць столиці лишалися лічені кілометри. Где ты там? Я до столицы рукой подать. А ты чё? Я прям через лес, вон кромки высоток вижу. Зато я теперь знаю, что мой трактор спокойно машину переезжает. Роздивитися висотки ближче росіяни не змогли. Росіяни були розбиті під Києвом, причому по усім напрямкам, через які вони намагалися зайти. Це розмова полоненого окупанта з матір'ю. Він бачив, що відбувається насправді, і ледь не ридав у слухавку. Вона продовжувала дивитися російський зомбоящик і не дуже вірила власному сину. Путин пидорас. Только вы можете остановить эту войну, блин. Сбунтуйтесь, я не знаю, что-нибудь сделайте, мам. Я-то тут при чем сюда? Это военкомат там что-то... 9 тысяч пацанов умерло, они как удобрения тут лежат, мам. Их не хотят забирать. Нет сюда. А так по телевизору говорят, освобождают Киев, все освобождают российские войска. Що ж, 9 тисяч пацанов – це був лише початок. Окупанти зустріли масовий опір не лише українських військових, але й цивільного населення. Люди просто виходили і блокували проїзд їхньої техніки. Це відбувалося скрізь. Так було і на Харківщині. Полонений російський окупант розповідає, як їх зустріли в Україні. Когда дорогу начали перекрывать, гражданские, устроили типа в виде бунта, нам сказали, туда надо, домой нам, на работу некоторым, надо туда-то проехать. Но замполиту это надоело, он сказал стрелять уже по гражданским. Подполковник заметил, что мы гражданских с лейтенантом спасаем. Но он отдал приказ стрелять по нам с лейтенантом и по ним. У результаті російського лейтенанта мінуснули свої ж, а автор цієї розповіді опинився у полоні. Середина березня. На той час російська армія втратила близько 15 тисяч своїх солдат. Збройні сили України відбивали російських військових у Миколаєві, билися за Харків, Київ, Суми, Чернігів та кожен куточок країни. Частина територій знаходилася в окупації. Там росіяни в перервах між звірствами почали тікати від реальності. Як? Просто напиваючись. Короче, это очко ебаное, а не армия, сука. Похуй, что будет, если что, я приеду домой, нахуй. Прихожу в полк и пишу рапорт, нахуй, на увольнение. Потому что это конченая организация ебаная. Все бухие, все синие, сука. И всем похуй то, что сейчас нас разъебашут здесь, нахуй. Нашел я начальника штаба, короче, нахуй. Он в говно синий, вообще просто вдрись. Командир полка такой же, нахуй. Це дрібне, але дуже хороше свідчення як мотивації окупантів, так і їхнього психологічного стану. Той, хто збирається завоювати велику країну, не напивається між боями, а готується до них. Втім, у рашистів вистачало причин аватарити не лише через втрати, тяжкі умови і потужний опір. Їхні жінки почали приносити вкрай невтішні новини з батьківщини. Телефонами мы не можем расплачиваться. Я открываю приложение ВТБ, а ни у кого не работает приложение. Я не могу посмотреть зарплату. Только завтра в банкомате. Новостей вообще никаких хороших нету. У нас уже, в открытую все уже. Если раньше шифровались, то уже сейчас все по телефону так говорят. С Млечника вообще пизда, сколько погибших. Просто не счесть. Да, это пиздец. Это хуже, чем в Сирии. Я, блядь, поеду уволюсь. У нас цены растут как в сказке. Кредиты 30%, ипотека 18%. Баба покупает унитаз, стоит 43 тысячи, Кирилл. Кінець березня. Збройні сили України вибивають окупантів з Київщини, Чернігівщини, Сумщини. Вони тікають. Причому з депресивними настроями не можуть впоратися навіть бувалі пропагандисти. Ось так Олександр Коц, так званий російський воєнкор, констатує втечу з Київської області.
Когда стали появляться фото желто-блакитных флагов там, где мы еще были несколько дней назад, отрицать очевидное стало бессмысленно. Мы уходим из-под Киева, отводим свои подразделения за ленточку. Я не политик и не генерал, у меня нет всей картины перед глазами. Я не знаю, почему було прийнято таке рішення. Якщо пропагандисти не можуть впоратися з журбинкою, то що казати про звичайних солдатів? Вони розуміють, що їхні втрати значні, забезпечення мізерне, майбутнє примарне. Це розуміє і кремлівська влада, яка, втім, намагається швиденько перевзутися і все об'ясніть. В оборот починають брати сім'ї військовослужбовців. И что, они мне дали памятку подписать? И что там написано? Там написано. Там написано, что вы сейчас в служебной командировке и находитесь в одном из субъектов Российской Федерации по предназначению. Что личный состав, то бишь вы, обеспечены всем видом довольствия в соответствии с положенными нормами. То есть грех... Чего обеспечены? Довольствие. Да, мы всем обеспечены, говорят. А это считается одна консерва капусты сраной без мяса, тушеной какой-то, на четверых 150 грамм на обід. Це вважається обезпеченим удовольствием? Наскільки вдалою була ця спроба самообману звичайних росіян, невідомо. Але от на солдатів, а тим паче на офіцерів, все це не дуже діяло. Нас взагалі кидануло наше руководство, вона відступила. Тема про повернення за будь-яких умов, навіть з простреленими кінцівками, у цей момент якраз набирає обертів. Тут люди, які відказувались, їм по 8 років срока дали уже. Да ты чё? У нас 120 человек отправили обратно в бригаду в госпиталь с ранениями. У нас около, вот смотри, 120 человек раненых и 350 человек 200-й груз. Не надо. Живи, мой миленький. Ты знаешь, что мы хотели сделать? Я тебе так по секрету скажу. Мы хотели патроны найти 7,62 украинские, короче. Друг другу ноги попрострелить и вернуться в госпіталь сюди, в Будьоновськ. У цьому є кілька пояснень. По-перше, про Київ за 3 дні вже навіть соромно було заїкатися. По-друге, росіянам дуже хотілося зберегти життя. А по-третє, за смерть і поранення росіянам пообіцяли компенсації. Ты мне скажи, там война хоть немножко утихает? Кого? Я говорю, хоть немножко утихает? Нет, наоборот, все хуже и хуже. Мы сюда приехали, у нас было человек 85, сейчас осталось у нас человек 30. А что, правда говорят, что типа 3 миллиона потом вам выплачивают? Сколько? 3, ну, типа, слышала такое, что говорят. 3 миллиона? 3 миллиона вам выплатят. По 3 миллиона это тому, кто погиб родителям. А, да? Так говорили, что кто у кого погибли, типа тому 7 миллионов, а кто выжил 3. Перспектива покалічити себе і таким чином повернутися додому стала для окупантів значно привабливішою, ніж продовжувати війну. Разом з усвідомленням провалу основного плану до кремлівської влади прийшло переосмислення усього того, що роками відбувалося у їхніх же Збройних силах. Тут взялися активно полювати на відьом і знаходити все нові і нові факти масових розкрадань та корупції. Замдиректора Росгвардии задержали за то, что он, типа, выделили деньги и техника, короче, и продукты, типа, на спецоперацию, на, ну, типа, военную. Все попиздили, блядь. Ну да, деньги вот. все украли и все. И вот его задержали сегодня. Короче, пидор ебаный. А вот мы нахуй ездим на фанерах, нахуй, ебаный в рот. С решетками, блядь, долбоебов, сука, стада, а этот пидор, блядь, ворует. Це насправді теж, хоча й не дуже помітний, але вкрай важливий момент. Ну, бо, по-перше, путінці взялися шукати винних. Винних у провалі спецоперації. Так, звісно, федеральні канали продовжували говорити, що все йде за планом і успіхи їхньої армії просто шалені. Але ось такі факти свідчать про протилежне. А по-друге, у самих росіян почала виникати якась подоба несправедливості. Типу, за документами їх відправили воювати і вмирати в усьому новому і крутому, а по факту лишили голими та босами. Про яку мотивацію може йти мова? Тож, шукати цю саму мотивацію окупанти взялися
Не у військових успіхах, а в мародерстві. Типу, ну хоч чимось компенсуємо усе це. Тим паче, як виявилося, українці живуть в рази заможніше за членів Второї армії міра. В Боровихе, в этой украинской живем. Часы себе за 40 тысяч нашел. 80 тысяч гривен у меня есть. По-нашему это 240 тысяч с чем-то, короче. Нифига себе. Ты что, у кого тут вообще по миллионам? В смысле? Кто-то приедет домой, ипотеку закроет, говорит. Надо тоже нормально денег поискать. Тут они живут, я тебе говорю, лучше, чем мы. Ну, понятно. Уже, блядь, во все фирменное одето. Я вот прикинул, чтобы мне так вот свою квартиру обставить. Мне надо одному, блядь, еще лет 10, блядь, и не пить, и не курить, и есть, наверное, в столовой там часть. Ага. И все вещи, понимаешь, не как наш ширпотреб, блядь, вонючий. Ну, достойные. То есть фирменные, все фирменное, блядь, я нигде еще хуйни не встретил. Ни частный дом, блядь, ни квартиры, везде все вот качественно, блядь. Я тут маленько это подукрал. Это косметики вам немножко. Да ты мой сладенький. Не знаю, там дом, все в семью. Там пробники, правда, ну ладно. Ну и ладно, это привет с України будет, чё. Слухати це огидно, правда, але важливо зрозуміти, що десь тут і відбувся злам. Це безсилля, це істерика, це мізерний шанс для побідоносців потішити себе, ну, хоч чимось. Ну і так, тоді вони, схоже, навіть не усвідомлювали, що у мережі з'явиться відео з їхніми обличчями у відділенні поштової служби, звідки награбоване відправлялося домой, що вони будуть ідентифіковані, що усі знатимуть, як вони виглядають, де вони живуть і хто є членами їхніх родин. Кажу ж, злам. А ще оприлюднення цих фактів остаточно поховало бодай якийсь авторитет росіян у світі. Бути росіянином стало соромно, бо росіян усі почали ототожнювати зі звірствами та крадіжками. Початок квітня. Росіян вибили з Сумщини, Чернігівщини і Київщини. Області намагаються впоратися з шоком і відновити хоча б трішечки нормальне життя. Ну а залишки росіян з цих напрямків перекидають, не додому, а на Донеччину і Луганщину для тієї самої великої битви. Вони ж виснажені і деморалізовані. Каждый день я просыпаюсь с такой радостью, что я проснулся. Нас, короче, ебать, тоже разъебали очень сильно. 126-я была, блядь, у нас здесь. 20-я, ебать, сейчас армия. Я знаю, что 205-ю тоже потрепало, прям неплохо. Даже были такие слухи, то, что их вывели уже или собираются выводить из-за потерь. У нас вообще первый БТГ выводят, блядь, тоже, по сути. Уже там потери пизда просто, блядь, большие. Тоже никого желания нету, блядь, бойовий дух, ебать, ні к чорту. Щось доходити дуже поволі і в дуже одиничних випадках починає і до родин окупантів. Бо так, дія пропагандистських помийок, вона досить сильна, але ні, навіть вона не може заглушити реальність. Нас слушают, и надеюсь, что это наши нас слушают, то я им хочу сказать, что вообще просто пидорасы, и будут они не то что гореть в аду, они будут сидеть в тюрьме, в адских условиях вообще, просто. Таких, их будет ждать черенок от лопаты, именно тот черенок от лопаты, которым насиловали тех зэков. Тебе честно хочу сказать, если бы у меня были бы свободные бабки, я бы с удовольствием бы отсюда уехала, потому что ничего хорошего дальше не будет. Ничего хорошего не будет. Все нормально. Не будет. Пока будет эта власть, не будет ничего хорошего. Не будет ничего хорошего. Россию, говорят, они берут один за одним городом. Это на самом деле так оно и есть. Да, конечно, нахуй. Оно и видно, что, блядь, пизды мы тут отхватываем и съебываемся сейчас. Да, реально отступаете, что ли? Отступаем. Мы сегодня ушли первая группа, завтра остатки съебываются. Но мы сегодня должны были доехать, мы сегодня заблудились вообще везде. Мы даже не знаем сейчас, куда ехать, мы заблудились. Да, то есть вообще вот то, что в России говорят, это вообще... Все, пиздобольство.
Потому что тебе зачем говорить правду, если ты сейчас будешь это переживать, ты можешь много кипиша на это поднять. Середина квітня тривають запеклі бої на Ізюмському напрямку на Харківщині. Території, що знаходяться у окупації, прямують до гуманітарної кризи. Російський крейсер «Москва» затонув. Окупанти вже відверто зляться на своє командування, обкладають їх матами та пропонують посидіти разом з ними у окопах. Починаються бунти не на словах і бажання валити своїх же. Телевидение приезжало сюда, блядь, нас не было, короче, мы уезжали на выезд, ебать, тут генералы приехали, тут по дерьмушку вручали, и пацаны генералам, бля, как начали мозги, блядь, говорит, ебать, мы сейчас оружие положим, идите вы нахуй, у нас поддержки нет, обороны нет, ебать, вы охуели, говорит, залезь, говорит, генерал со мной в окоп сюда, ебать, говорит, слышь, побудь здесь сутки, бля. Наше командование, которое у нас, понял, они получили провизию, там, сигареты, ебать, питание, что они делали. Руководство наше все съебалось нахуй, всех кинуло и съебалось. Путин вообще ишак ебаный, в смысле, блядь, конченый человек, нахуй. Тут уже, блядь, миллионы людей, нахуй, погибли, миллионы, нахуй. И он нихуя не делает. И комбриг нам говорит, нахуй, вы домой вернетесь либо грузом 200, либо грузом 300, либо, нахуй, от 7 до 12, нахуй, лет. Ні, ми не хочемо сказати, що ці настрої стосуються усієї армії окупантів. Аж ніяк. Більш того, ми переконані, що ненависть переважної більшості з них до українців і усього українського ще якийсь час буде переважувати власні провали, смерті побратимів та ізоляцію Росії. Але ми дійшли до моменту, де вже дуже яскраво видно зміни. Зміни у настроях окупантів, зміни їхніх планів від завоювати цілу країну до хоча б утримати те, що взяли, і більше не помирати. І зміни їхнього ставлення до України. Ні, вони не полюблять нас ніколи, хай Бог милує. Просто відверта зневага перетворилася на страх. І це прекрасно. Они, блядь, 8 лет учились воевать, да. Я сам с ними встречался с глазу на глаз, я сам с ними встречался, я видел их, они вот реально, они готовы умереть здесь. А этот сам плен не сдается? Змінити ситуацію, за думкою кремлівських начальників, повинна була нова хвиля мобілізованих. Мобілізація в Росії проходила та проходить приховано. Зі скрипом, але ряди все ж таки поповнюються. Утім, діди жаліються на духів, кажуть ті ненавчені, боягузливі та взагалі панікьори. Да как успехи, нормально. Тут уже все, у всех апатия, уже все полностью деморализованы. В ротах осталось там по 10-15 человек в лучшем случае. Офицеры уже в панике, хотят уже, чтобы все закончилось. Из молодых, которых новых отправили на доукомплектование, на порядка 60 человек. Вот из них дохуя трусов, паникеров, вот с ними проблемы. А так все просто надоело уже всем. Охота домой. Кремль же продовжував гнути свою лінію. Так, тут почали визнавати якісь втрати, але цифри виглядали нереальними. Причому так виглядали не тільки для нас, так виглядало і для самих окупантів. Ты вот мне сказал, что там, что дохуя, но уже больше на 1000, чем в Чечне. Ну, вот так вот, официально, типа, официально. Ну, это официально, блядь. Я тебе скажу, 25 900 погибших. Это, блядь, за 2 месяца. Середина травня Збройні сили України продвинулися вперед та звільнили населені пункти на півдні. Запеклі бої продовжуються на Харківщині, Донеччині, Луганщині. Російські ракети летять в українські міста. Окупанти зі страхом говорять про озброєння, яке країни-партнери надають і продовжать надавати Україні. У них є Байрактар, блядь. Була б тема вообще охуенная, блядь. Они, блядь, птичку запустили, она летает, ебать, она все видит, они наводятся и хуярят по нам, блядь. Сегодня в новостях там читали, блядь, пацаны говорят, поляки им там в Украине танки поставили, блядь, то ли 2000, то ли 200 единиц танков, Сейчас они будут снабжать, да и это вообще будет, это жопа. Стримувати ці настрої стало настільки складно, що вони вже просочилися і на федеральні канали. Ба більше про них почали говорити у програмах Скабєєвої. Чи можна було це уявити ще на початку березня? Учитывая, что вот-вот заработает ленд-лиз, а сопротивление одного единственного сенатора все-таки будет достаточно быстро преодолено, вот-вот заработает европейский... Я вам скажу, оно будет преодолено послезавтра в среду вечером.
под грохот малых барабанов и без всякой, так сказать, лишней стрельбы. И учитывая то, что в полном объеме заработает европейская помощь, так что вот 1 миллион вооруженных украинских солдат, вот это надо воспринимать как реальность ближайшего времени. И это нам надо учитывать в своих оперативно-стратегических расчетах. Що ж, вони хотіли знищити все українське, натомість нищать себе. І, вже не соромлячись, жваво це обговорюють. Так, окупантів ще більше, ніж достатньо. У них багато живої сили, у них багато техніки, у них до 100 ракет, які методично руйнують і українське життя, і українські міста, і українську інфраструктуру. І ні, вони не втратили бажання воювати і вбивати. Було б наївно поки що на це сподіватися. Але метастази відчаю і деморалізації уже міцно пішли по цьому організму. Власне, записи вище – цьому прекрасне свідчення. Рано чи пізно вони і стануть однією з причин повного російського краху. Наряду з Збройними силами України і мужнім українським народом ми лишаємося в ефірі, аналізуємо, шукаємо, мотивуємо, надихаємо і віримо в Україну. До зустрічі! Дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Закликаю вас ділитися цим відео, аби підтримати бойовий дух українців. Адже на відміну від росіян ми залишаємося сильними та незламними. А якщо прагнете долучитися до нашої боротьби та підтримати підрозділ Бігуса, який, до речі, передавав підписникам вітання з передової, підписуйтеся на Патреоні чи на сторінці Донату. Усі лінки для цього будуть під цим відео.